Oh, yeah.
Я тебе не знаю.
Thank you.
Давай!
Він була замінена у команді «Карпати Львів». Замість Максима Грисю, номер 47-й, на поле вийшов Олексій Гуцуляк, номер 9-й. Давай!
Твои познаты!
наступного часу першого тайму арбітр компенсував 2 хвилини. Закінчився перший тайм матчу 17-го туру Ліги перемагачів між командами Олімпік, Донецьк, Карпати, Львів. Рахунок 0-0. Шановні вболівальники, при виході на перерву дотримуйтесь порядку. Не поспішайте, поступайте з цим місцем людям похилого віку, жінкам та дітям.